В рамках оздоровчого комплексу, який планується в Коростені на місці бувшої міської лазні, відкрився сучасний фітнес-центр «Каро». Це перша частина великого проєкту. Спортивний центр має велику і простору територію. Для клієнтів представлений тренажерний зал, бокс-зал, студія йоги та фітнесу, дитяча студія сучасного і спортивного танцю. На офіційне відкриття був запрошений і міський голова Володимир Москаленко. Фітнес-центр дивиться на території на основі громадської лазні нашого міста. І непростий процес був прийняття рішення про продаж, переформатизацію цього всього. Ми сьогодні якраз присутні на відкритті першого етапу цього оздоровчого комплексу, якраз саме фітнес-центру. І недалеко той час, коли буде відкрити перший поверх, і всі наші ті любителі лазні теж, я думаю, відчують і побачать, що це таке сучасне. Оздоровчі комплекси. Господарі планують у вересні місяці запустити вже лазню, яка буде працювати вже в повному обсязі. В центрі встановлено сучасне обладнання. Спортивний комплекс готовий прийняти клієнтів будь-якого віку. В закладі працює близько 10 тренерів, які допоможуть вам підібрати спортивно-оздоровчу програму для занять. За день фітнес-центр може прийняти 500 осіб. Друга частина оздоровчого комплексу, а це лазні різних видів, планується відкрити у вересні цього року.